Мої вітання, друзі, пані та панове, шановні любителі спорту та волейболу. Зокрема, ви дивитесь пряму трансляцію з Кам'янського. Сьогодні, 15 січня, на арені спортивного комплексу «Прометей» стартує третій етап Кубка України з волейболу серед жіночих команд для учасників групи «З». Впродовж трьох днів ми побачимо виступи чотирьох команд української суперліги та шість поєдинків відповідно. Кожен наступний день команди будуть грати з наступним суперником. У підсумку дві найуспішніші команди нашої групи зіграють у фіналі чотирьох з двома командами із паралельної групи «Ж», де поборються за жаданий національний кубок. Перший поєдинок сьогоднішнього вечора вже був зіграний. Волейбольний клуб «Університет» ШВСМ Чернігова з рахунком 3-2 здолав «Білоздар Медуніверситет» з Вінниці. А наразі на нас чекає, мабуть, що центральний поєдинок усієї групи «З». Місцевий СК «Прометей» побореться з тернопільською «Галичанкою». Давайте познайомимося зі складами команд. Почнемо з волейбольного клубу «Галичанка» ТНЕО «ГАЦ». Отже, номер 1 – діагональна Олександра Міленко. Номер 4 – центральна блокуюча Марія Лозинська. Номер 5 – зв'язуюча Оксана Пилипенко. Номер 7 – капітан команди, зв'язуюча Тетяна Хилюк. Номер 9 – догравальниця Валерія Дрьомова. Номер 10 – догравальниця Марта Федик. Номер 12 – догравальниця Людмила Борознова. Номер 13 – центральна блокуюча Анастасія Лях. Номер 17 – ліберо Тетяна Ротар. Номер 18 – центральна блокуюча Марина Мазенко. Головний тренер команди – Віктор Туркула, помічник тренера Олена Туркула. Склад спортивного клубу «Прометей». Номер 1 – догравальниця Катерина Дудник. Номер 2 – центральна блокуюча Діана Карпець. Номер 3 – центральна блокуюча Дар'я Дрозд. Номер 5 – догравальниця Анастасія Горбаченко. Номер 6 – ліберо Вікторія Дельроз. Номер 7 – ліберо Дар'я Дудинок. Номер 9 – зв'язуюча Ангеліна Мірчева. Номер 10 – діагональна Анна Єфременко. Номер 12 – догравальниця Діана Франкевич. Номер 13 – діагональна Лайза Кейлі Фігуреду Ферейро. Номер 14 – центральна блокуюча Ракель Ловта Сілва. Та номер 18 – зв'язуюча Олена Напалкова. Головний тренер команди Андрій Романович, помічники тренера Данило Мелюшкін та Марія Олександрова. Друзі, майже розпочато, рахунок 1-3. Наразі на користь Галичанки, боротьба під сіткою. Дельроз, Мірчева і Франкевич атакують по діагоналі. Тут Дрьомова, Дельроз, Дрозд. 2-3. Давайте познайомимося суддівським штабом цього поєдинку. Отже, гру судять. Перший суддя – суддя міжнародної категорії Олексій Скібіцький, місто Львів. Другий суддя – суддя міжнародної категорії Володимир Лоценко, місто Суми. Судді на лінії – Сергій Мельник та Олександр Попока. Обидва з Кам'янського. Секретар гри – Анатолій Підберезний, місто Кам'янське. Технічний делегат Федерації волейболу України, суддя міжнародної категорії Василь Куторний, місто Київ. Перед початком цього поєдинку напередодні матчу діагональна «Прометея» Анна Єфременко сказала, що дуже рада вона, що цей перший поєдинок «Прометей» грає саме з Галичанкою. Каже, що так легше буде грати наступні дні, адже Галичанка об'єктивно найсильніший представник на цьому третьому етапі національного кубка тут, хто приймає. Сказала також Єфременко, що у тренувальному процесі команди «Прометей» вони часто дуже беруть за основу саме дії Галичанки у чемпіонаті. Нагадаю, що «Прометей» наразі відбирає в українській жіночій суперлізі, а Галичанка ТНЕО ГАЦ третій. 3-4 рахунок Дудник. Там гарно грають тернополянки під сітку, а що тут? Рахунок рівний 4-4. На подачі 12-й номер команди «Прометей» Діана Франкевич.
намагається Франкевич подавати. Прийом від Миленко. Тут Мазенко намагалася. Пілюк. Що у підсумку все ж таки очко віддають галичанці. Звісно ж, найвирогідніший результат, який ми дізнаємось після 17 числа, після 17 числа, мабуть, що вихід далі саме Прометея та Галичан. Однак, звісно, що військової вирогідність цього сказати не можна. Однак, все одно цікаво, хто сьогодні переможе, адже якщо в наступні дні обидві команди здолають і університет ЧВСМ, і Білозармед університет, то хто ж пройде далі з першого, а хто з другого місця? Сьогодні побачимо. 5-6. Галичанка все ще попереду. Однак третій номер команди Прометей, капітан Дар'я Дрозд на подачі. Міленко прийняла. Гарні дії виконані Мазенко. Ще одна спроба у неї. І влучає. Влучає Марина Мазенко. Центральна блокуюча тернопільської команди. Два очки вже різниця між колективами у першій партії. Попереду волейбольний волочан Кернео. Мірчева. Як поборолися Авліна Мірчева. Дев'ятий номер Прометея. Продемонструвала, що таке справжнє домінування на домашньому паркеті. І потім впевнена в своїх силах пішла подавати. Хилюк. Міленко. Знову Хилюк, а тут Мазенко. Гарна гра у виконанні волейболісток галичанки. М'яч полетів ближче до лицевої лінії, обійшовши усіх суперниць. Чергове очко на рахунку команди у червоно-чорній формі. А ось і ейс. 6-9. Марина Мозенко подає. Дельрос на місці. Ангеліна Мірчева і Дудник. Розіграш продовжується. Хилюк. Дельрос. Дудник знову. І яскравий подвійний блок в виконанні галичанки. Андрій Романович бере перерву. Дуже він схвильований. Енергійно поводить себе. Намагається якомога скоріше донести свої думки до волейболісток Прометея, аби виправити ситуацію одразу на початку цього поєдинку. Команди виходять на паркет і через декілька секунд поєдинок відновиться. Нагадаю, що нещодавно спортивний клуб «Прометей», дебютант нинішнього сезону, команда була сформована лише на початку літа 2019 року. Вона вже відбулася до участі у Суперлізі України, звісно, в Національному кубку, а також у Кубку виклику або Волейбол Челендж Кап. З Єврокубку підопічні Андрія Романовича вилетіли і сконцентрувалися виключно на чемпіонаті та виступах розіграші національного трофею Кубку України. І неодноразово заявляли представники команди, що вони налаштовані дуже серйозно, що вони хочуть, звісно ж, з першої спроби, з першого ж сезону почати домінувати і взяти з першого разу цей національний трофей. Подивимося, що з цього вийде. Наразі Прометей поступається.
Галичанці вже 4 м'ячі. Подає Хилюк. Тут Дельрос, Мірчева. Карпець! Який потужний удар вийшов у виконанні Діани Карпець. Нагадаю, що зріст Діани 190 сантиметрів. Вище за нею у команді лише двоє дівчат. А саме Анна Єфременко, якої 191 сантиметр, і Ракель Ловдасіло, вона завишки 193. Дудник переводить м'яч на бік майданчика суперниць. Як класно діє Мілен. Дуже ефектно і, що важливо, ефективно. Є Олександра Міленко і помиляється. М'яч літає в аут і тепер демонструвати, на що здатна з подачі, буде легіонерка з Бразилії, легіонерка клубу Прометей Лайза Фігереду Ферейра. Локаут. Все ж таки так. Вдалося Мірчеві підставити вчасно руки, однак траєкторія відскоку виявилася не на її користь. М'яч пролетів по лівій від Мірчевої стороні майданчику біля сітки і впав за межі м'ячної лінії. Франкевич. Хилюк. Федик. 10-13. Відіграється потроху спортивний клуб «Прометей». Чи вдасться зберегти волейболісткам Андрія Романовича цей темп? Давай не дивитися. Франкевич подає. Там непогано прийняла м'яч Марта Федик. І помилка, мені здається, все ж таки так. М'яч опиняється у ауті після спроби волейболістки галичанки. І рахунок стає 11-13. Франкевич подає. Федик знову на прийомі. Дрьомова. Мірчевий Дрозд. Капітан Дрозд. Потужно дуже грає. Третій номер Прометея. Гарну дуже комбінацію продемонстрували вони з Ангеліною Мірчевою. За спину забіжала Дрозд своїх колезі і завершила те, що повинна була. А тут вже не менш яскраво діє галичанка. Два очки, різниця в рахунку між командами 12-14. І подає Валерія Дрьомова. Чувак під Дудник грає, що буде робити Дудник. Дрьомова на місці. Тут Федик, Франкевич, знову Мірчева. Ще одна спроба від Дудник. І на цей раз вже вбила. Захист галичанки не стала пробивати, як вона частіше це робить, на силу. А зіграла трохи тонкіше. Зенко. 13-15. Очко віддають на користь тернопільської команди. І Прометей готується до прийому. А подавати буде 10-й номер команди галичанка Марта Федик. Мірчева. Знову Дудни. На цей раз не вдалося їй обійти блок. Дельрос. Мірчева. Ще одна спроба у Дудник. Помилка від Катерини Дудник. Кращу добровальницю сезону поточного українського суперфіга за своїми статистичними показниками. Однак часто буває так, що Дудник починає розігріватися вже і розігруватися. Ближче до середини поєдинку. Тоді
старих стрілків. Набагато точнішими, хладнокровними і ефективними. Побачимо, чи стане це так і сьогодні. 14-16 подає Ангеліна Мірчева. Базенко. Там біля сітки Дудник та Карпець відпрацьовують. Який момент. Дуже красивий епізод. Не спромагалася Франкевич підняти м'яч з підлоги. Хоча й намагалася усіма силами. Стрибнула. Однак нічого не вийшло на цей раз. Дудник. Мірчева, Карпець. 15-17. Цей бал віддають саме спортивному клубу Прометей. Дудник подає. На прийомі Грідова. Початки рота. 15-18. Заряджена Галичанка сьогодні на перемогу. Не так давно вони грали в рамках чемпіонату України. В рамках Суперліги жіночої тут. На цьому ж паркеті. Тоді вдача послужилася саме Прометею. Що Галичанка зробила, тренерський штаб цього волейбольного зробив серйозний аналіз тих поєдинків, і сьогодні виглядає практично вже непогано на старті зустрічі. Зал забитий майже вщент. Інструментами та прапорами клубних футболістів, а також багато сімей у залі, родин і вболівальників, які приходять майже на кожен матч своєї улюбленої команди. Подає Галичан, на жаль, не вдається для тепопільського колективу подача виконання Олександра Миленко. Далеко. М'яч полетів за лишену лінію в аут. І графіком стає 17-19. Подає Лайза Гіреп. Це ейс. Виконання діагональної команди 13-го номера команди. 18-19. Є можливість повторити свій успіх бразилійки. Нагадаю, що у складі Прометея грає одразу представниці південноамериканської України, окрім Фігіредо, ще у Прометеї виступає і центральна позиція Рахель Васильєв. Рахунок рівний 19-19. І перерва. Тайм-аут бере Віктор. Подачі. Фігіредо подає на місці ліберо Ротар. Тут Дудник, Мірчева. Під сіткою одразу ж миттєво діє капітан Дрозд. І Прометей виривається вперед. Розтанула перевага Галичанки. Однак, чи вдається підопічним Романовича продовжити переможну боротьбу і все ж таки довести цей сет до перемоги. Подивимось. Мірчева, Франкевич,
Дедик, Мірчева. Ще одну спробував Франкевич. Помиляється Франкевич. Стріляє вона у аут. М'яч опускається десь сантиметрах 20 від нічної лінії, однак з іншого боку ігрового майданчика. Рахунок знову рівний, а подавати буде Зіцька. Франкевич. Там блок. Мірчева. Ще одна спроба Франкевич. Гарно працює Галичанка біля сітки. Дрозд. Нокаут. 21-20. Торкається м'яч після удару Дрозд. Рух блокуючих. І вже після цього залишає межі ігрового паркета. 21-20 на подачу Діана Франкевич. Там на місці Марта Федик. Вона ж завершує комбінацію своєї команди. На диво, однак розіграш продовжується. Федик знову. Лайза. Мірчева і Дрозд. Що робить Дель Рос? Подивіться. А це Франкевич. Знову Мірчева. Дель Рос під Дубник. І Дубник дуже потужно пробиває. Ось така от відповідь від Галичанки. Затяжна боротьба, затяжний розіграш, який врешті завершується успіхом команди з Тернополя. З'являється Дудинок замість Франкевич на майданчику. Підсилює все ж таки прийом Андрій Романович для свого колективу. Тепер і Дель Рос, і Дудинок, яка... Нагадаю, заявлена була на початку сезону як ліберо. Грає у тактичній схемі тренерського штабу спортивного «Локомотив». Подавати буде Дар'я Дрозд. Ейс. Задоволена Дрозд, задоволені її партнерки. 23-21 і чергова перерва. «23-21» – перший сет у матчі спортивний клуб «Прометей». Волейбольний клуб «Галичанка» в «Неогадз». Дрозд подавала. 23-22. Не вдалося Мірчеві здолати своїх суперниць під сіткою. Ось він виграє саме «Галичанка». Марта Федик. Готується Федик подавати. Непоганий удар. Мірчева під Лайзу. І діагональна Прометея робить свою справу у звичному стилі. Високий стрибок і потужне завершення. Що ж, 24-22 – це сетбол. Якщо вдасться ейс, Мірчева виграє для своєї команди цю партію. Однак цього не стається, боротьба продовжується. 24-23. Граючи один пункт суперниці Кам'янчанок. На майданчику з'являється Лозінська. Подача в виконанні Мазенко. І помилка.
Що ж, перша партія залишається за спортивним клубом «Прометей» 1-0. На їх користь через декілька хвилин зустрінемось у другому сеті. «25-23» саме з таким рахунком завершився перший сет у матчі спортивних «Прометей» Галичанка «Нео ГАЦ». Через декілька секунд розпочнеться і друга партія. Побачимо, чи зміниться малюнок гри у цьому сеті. Подавати буде «Прометей» силами догравальниці Катерини Дудник. Подача на прийомі Федик, Хилюк, Міленко, знову Хилюк і Олександр Міленко, однак на місці Вікторія Дель Рос, Діана Франкевич, Хилюк на Міленко, там Дудник, а Мірчева грає під Франкевич. І Діані вдається завдати клопоту Дрьомовій, яка опустила руки і майже усі тіло, так все ж таки не справилася з потужною спробою Франкевич. Чергова подача Дудник. Хилюк і Міленко, які цікаві кроки вона робила, намагаючись розігнати свою амплітуду. 2-0. Перед початком протистояння, перед початком третього етапу Кубку України у Кам'янському декілька слів сказав головний тренер «Прометея» Андрій Романович, а саме про те, що його основна задача – це підвести команду до цих поєдинків у повній бойовій готовності. Він сказав, що, звісно ж, на його думку, Галичанка за своїм класом трохи вища, ніж Білозгар та університет ШВСА. Однак Романович заявив, що і ці команди можуть принести сюрпризи. Як Прометею, так і Галичанці. І казав, що
його основна задача, його основна ціль, щоб його волейболістки грали з максимальною віддачею, максимально сконцентровані та уважно. Адже помилка у кубкових змаганнях буде коштувати надзвичайно дорого. Адже, як сказав Романович, коли там ти програєш по лісю, а потім перемагаєш хімік, то свої позиції відновлюєш. А якщо помилитися тут, на етапі кубку, на останньому етапі перед фіналом чотирьох, то не повернути вже до наступного сезону свої позиції. 4-0. Рахунок другої партії подає Дудник. Це ейс. Невдали прийом у виконанні Міленко. І догравальниця Прометея продовжує робити свою справу. Подача. Помагає своїм партнеркам. Ротар, Дельрос, Мірчева, Франкевич. Треба переводити м'яч вже на інший бік. Це знову Франкевич. Продовжується боротьба. Ще одна спроба у Діани. А там Ротар. 6-0. Дотиснув Прометей галичанку у минулому епізоді. Дуже цікава боротьба. Подача від Дудник. Мірчева від Фігуреду. І пробиває Фігуреду лоб, як то кажуть, під шкіру м'ять зайшов. 7-0. Потужна гравчиня. Лає за Фігуреду Ферейро. На початку сезону, коли приймала пропозицію Прометея, казала, що хвилювалася перед приїздом, адже, каже, ніколи зими не бачила. Однак трохи згодом вже адаптувалася і відчуває собі навіть у січні дуже пристойно. 8-0. Непоганий гандикап має у своєму активі спортивник Прометей. Чи зможе втримати його? Дудник подає там Міленко. І що? Знову помилка і очко для Прометея. 9-0. Заміна. Філюк повертається, а сідає Пилипенко. Даються Дудник подачі. А тут дуже класна гра. Виконання саме Тетяни Філюк, капітана своєї команди. Таким чином полюбляє діяти і Дрозд. І Мірчева, і Напалкова часом. Що ж, Філюк готується до своєї подачі, чекає на той момент, коли судді дозволять їй продовжувати грати. І ось свисток, можна подавати. Подача. Дельрос, Мірчева і Фюреду. 10-1. Діана Карпець. Саме вона буде демонструвати свої здібності на подачі. А це класна гра у виконанні першого номера галичанки Олександри Міленко. Діагональна. Тихонівського колективу щойно продемонструвала, на що вона здатна. Подача від неї. Франкевич, Дельрос, знову Франкевич. Зберігають все ж м'яч. І
дівчата з Тернополя. А Фігуредо одразу в настрій і псує. Одинадцять-два і сама ж Лайза Фігуредо буде подавати. Концентруються. Діагональна Прометею. Отже, подача. Хилюк. А там Дрозд. Миттєво діє Дрозд. Побачила шпарину, побачила, що можна контратакувати. І 10 очок різниця в рахунку між командами. 12-2. Чекає Фігуредо. І подає. Непоганий прийом. І який удар від Федик. Дуже гарно грає Марта Федик. Гравчиня 2002 року народження. Догравальниця зі зростом 179 см. Лозинська помиляється. 13-3. 10-очкова перевага Прометея зберігається у другому сеті. Подає Діана Франкевич. Прийом від Федик. Там Хилюк. Міленко. Фігуредо. Мірчева і Дудник. Хилюк. Ротар. Подвійний блок спрацьовує. А на цей раз все ідеально виходить у 10-го номера галичанки Марти Федик. Потужно так і зряче пробиває під лицьову лінію. Скорочує трохи відставання своєї команди. 13-4. Валерія Дрьомова готується виконувати подачу. Дель Рос, Дрозд і Дудник вже набігала і не дуже виходить довести м'яч до Дудник. 13-5, занадто рано, напевно, що Прометей відчув собі сили для того, сили розслабитися. Знову таки ж концентрацію втрачати не потрібно. Дель Рос, Мірчева, там Мазенко, і Федик знову, Фігуредо, Мірчева, може зараз тут не вийде. Ні, Міленко грає ефективно. Блокаут, 13-6. Починають здобувати впевненість дівчата у червоно-чорній формі. Волейболістки, які завітали сюди до Камінського з Тернополя. Дрьомова. Подача. Дель Рос. Це бачить Мінчева. І Дрозд. 14-6. Залишили Дель Рос паркет на деякий час, а вийшла під сітку допомагати Мірчеві та Дудник. Карпець. Дрозд подає. Федик. Там Фігуредо. М'яч не торкається стелі. Гра продовжується. Цікава боротьба. Мазенко. Дрозд. Мірчева. І Фігуредо. Вриваються трибуни. Вибухають. Подобаються їм дії 13-го номера Прометея, діагональної Фігуредо, 15-6. Дрозд подає. Марта Федик. Вона ж завершувала. Мірчева. Фігуредо знову що робить. Розігрілася. Гаряча кров Фігуредо.
16-6. І Дар'я Дрозд на подачі. Занадто сильно щось не виходить у капітана Прометея. Не вдалося м'ячу лягти на руку. І аут. А тут же Федик. Подача. Мірчева. І Дудник. Зберігається 10-очкова перевага Прометея над Галичанкою. Однак рахунок змінюється постійно. Наразі він 17-7. Борознова з'являється на паркеті. Ще одна догравальниця команди під керівництвом Віктора Туркули. Готується подавати Ліна Мірчева. Непогано грає ліберо. Тут і Дель Рос. І вдається все Мазенко. Задоволена вона. Палювала центральна блокуюча галичанка на суперниць. На м'яч, який йшов зі сторони Камінської команди, і все їй вдалося. Лозинська, Мірчева, Дельрос і Дудник. Аут. 17-9. Потроху-потроху починає наздоганяти галичанка лідерів чемпіонату української суперліги. Мірчева. Лайза. Лайза сьогодні яскраво виглядає. Багато що вдається цій волейболістці з Бразилії. Лозинська в складі галичанки залишає паркет, а виходить Лях. Анастасія Лях 2000 року народження. Гравчиня зі зростом 186 сантиметрів. 18-9 і подає Катерина Дудник. Підстрибує Мірчева та Карпеть. Готуючи себе до атакувальних дій, що їй вдається Прометею. У підсумку 19-9. Знову Катерина Дудник. Подача від неї. Боротьба під сіткою продовжується. Дель Рос. Франкевич. Там Ротар. Міленко, Дудник, знову Мірчева, Фігуредо. Класно складається цей сет для Лайзи. 29 і надзвичайно близький Прометей до перемоги і в другому сеті цього неймовірного поєдинку. Міленко вже так злість свою зібрала в удар. Можливо, зараз на місці Дель Рос. Переходить Дель Рос м'яч туди вище. І помилка. Прикра помилка в виконанні дівчат з Тернополя. Поквапилися вони і м'яч опиняється у сітці. Дача Дудник на прийомі Лях. А це Міленко. Блокаут і 21-10 стає рахунок. Мірчева. Фігуреду. Помилка, це аут. На цей раз м'яч
пішов не по зовсім вдалій траєкторії, не по тій траєкторії, на яку сподівалася діагональна Прометей. Подача. Дельос, Мірчева. Карпич. Ротар все ж таки рятує партнерок. Фігуреду. Знову Мірчева. Знову Карпець. Зависання ось таки вже майже в падінні Карпець пробивала. Все їй вдалося. Сама ж буде подавати. І помиляється. 22-12. 10 у Волочанки. Однак є можливість у першого номера команди Олександра Міленко цю ситуацію трохи виправити, якщо вдасться зробити ейс. Не вдалося. Віддзеркалює вона дії своєї суперниці, також помиляється. На паркеті у складі Кам'янської команди. 23-12. І буде будувати сьомий номер Прометея. Вона сьогодні в ролі польового гравця. Ейс. Сетбол. Є можливість у Дарі Дудинок вигравати і цю партію. Подивимось. Ейс другий поспіль не вдається. Однак боротьба продовжується у цьому розіграші. Подвійний блок у виконанні Дроста Франкевич вдається перший раз, однак же з другої спроби, коли Волочанка атакувала все ж таки саме дівчата з Тернові зробили штани бал. Подача лях. Все. 25-13. Рахунок у другому сеті. І загальний рахунок стає 2-0 на користь спортивного клубу Прометей. Зустрінемось у третьому сеті.
2-0. Спортивний клуб «Прометей» попереду. Перший сет підопічні Романовича виграли з рахунком 25-23, а друга партія завершилася з рахунком 25-13. Третій сет побачимо, чи зможуть повернутися до гри волейболістки Віктора Туркули. Чи вдасться їм перемогти у цьому вирішальному, у цій вирішальній партії для себе? Нірчева, Франкевич. Ух, Міленко. Що робить Олександра Міленко? 0-1. Подавати буде капітан команди Тетяна Хилюк. Вона найдосвідченіша волейболістка в складі своєї команди. 1988 року народження ця зв'язуюча. 2-0. Попереду колектив з Тернополю. Подає Хилюк. Дель Рос. Мірчева, Карпеців, Фігуреду. Який потужний вдається удар Лайзі. Вона просто з ніг зносить рота. Навіть трошки злякався я за неї. Однак гра продовжується. Подача. І помиляється волейболістка Прометея. 1-3. Наразі краща ситуація у галичанки. Вони впевненіше розпочинають цю партію. Подає Міленко. Тут Дудник. І Франкевич пробиває. Надзвичайно також потужно. 2-3. І Фігуреду готується до подачі. Попрямувала вона на свою точку. Судді дозволяють продовжувати матч. Подає Лайза. Федик. Тут Мірчева. Дельрос під Франкевич все ж таки. Лозинська. Врятує Дудник команду чи ні? Дельрос переправляє м'яч з дуже високою траєкторією на бік майданчика суперниці. Розіграш продовжується. Франкевич. Там класно грає Міленко. Сама ж дивіться, що робить. Завершує атаку, влучаючи в обличчя Катерині Дудник. І потім відскок пішов вже у бік Вікторії Дельрос. Успішний розіграш для гравчині з Тернополя. Лозінська. Подає Марія. Вікторія Дрозд. Мірчева і Дрозд. Капітан знову у справі. Мінус один у Прометея і перевага в один м'яч у команди Туркуле. Франкевич готується до подачі. На прийомі Миленко. Що тут? Аут. Занадто сильно пробивала Борознова і Франкевич буде подавати, а рахунок тим часом стає рівним 4-4. Помиляється Діана Франкевич. М'яч опиняється за межами бічної лінії. Людмила Борознова, кандидатка у майстрині спорту 90-го року народження. Подавала. Переграла ментально Мірчева суперниць. Дурила як дурила. І змусила помилитися.
Дрозд. Подача від капітана Прометея. Міленко на прийомі. Хилюк і непоганий удар під завершення. Франкевич. 6-5. Прометей виходить вперед. Дар'я Дрозд. Подача від неї. Ротар. І Дудник одразу ж грає потужним пострілом, влучає в обличчя Борознові. Однак розіграш продовжився. Однак надалі все ж таки очко здобуває саме команда із Кам'янського. І подає капітан Дар'я Дрозд. Отже, подача. Там Ротар. Хилюк. Федик. Мірчева. М'яко навісила для Франкевич. А тепер Франкевич грає під Лайзу. Хилюк. Знову Федик. Лайза. Спроба Дудник. І все вдається. Догравальниці Прометея. 8-5. Продовжує подавати капітан Дрозд. Ротар. Хилюк. І що тут? Очко здобуває галичанка. Трохи не впоралася Дудник, дозволивши суперниці переграти себе. Достатньо напружена боротьба у цьому сеті. Не схожий він на події у другій партії, коли Прометей з самого початку захопив ініціативу і втримав її до самого завершення. Вісім, 9-6, перепрошую. Суддя на вишці віддає це очко саме спортивному клубу Прометей. Ангеліна Мірчева на прийомі. Міленко, Хилюк, Мазенко, Карпець, Марта Федик, Олександра Міленко. Непогано сьогодні виглядає Олександра Міленко. Раз по раз дивує присутніх у залі спортивного комплексу Прометей своїми активними діями та гарною грою. Який стрибок у Дельрос. Стелилася вона по підлозі і, на жаль, для Прометея на цей раз не вдалося допомогти своїм партнеркам. Франкевич. Мірчева і Дудник. Хибить Дудник, не влучаючи в ігрову зону, і дає можливість галичанці зрівняти рахунок. Мазенко на подачі. Франкевич, Дельрос. І чи вдасться Лазі удар? Так. Бомбардує вона сторону майданчика суперниць. Сьогодні чи не найкраще на паркеті. Дудник. Міленко. Блокаут. І рахунок зрівнюється. Цікава дуже партія. Чи вона завершиться, сказати, в
вкрай важко. Помиляється сьомий номер команди Галичанка. Капітан команди Тетяна Хилюк. 11-10 і подає Діана Карпець. На прийомі Тетяна Ротар. Ох, а це було дуже красиво. Задоволена, звісно, що Олександра Міленко своїми діями. Потужний удар вклалася усією, як то кажуть, душею. В постріл і на подачу вже її не вистачило, помилка. Що продемонструє нам Лайза Фігуреду Феррейро? Чи вдасться їй ейс? Ні, на прийомі відпрацьовує Федик. Дельрос. Мірчева і Дудни. Продовжується розіграш. Ротар. Федик. Дудник. Мірчева. І Франкевич. Зберігає м'яч Галичанка. Федик там Фігуреду. Знову Мірчева грає під Діану Франкевич. На цей раз 12-й номер Прометея діє майже ідеально. Давайте подивимось за повтором цього епізоду. Заважали там одна одній Ротар та Міленко. Саме це допомогло Франкевич добути очко. Помиляється вже і Фігуреду, пробиваючи ваут. Одразу подала за межі бічної. 12-12. Подача від Лозинської. Дельрос, Франкевич. Ух, подвійний блок. Виконання Мірчевої та Дрозд спрацював, а потім і Франкевич завершила ефектним пострілом цей розіграш і підкреслила старання своїх колег. 14-12. Подає Франкевич. На прийомі Марта Федик. Мірчева. Дельрос. І Дудник. Не вдалося наздогнати м'яч Хилюк. Занадто потужним виявився цей удар у виконанні Катерини Дудник. Давайте подивимо ще раз. Бачите, від Ротар м'яч полетів праворуч. І не встигли врятуватися волейболістки з Тернополя. Перерва. Рахунок 15-12. Попереду Прометей. Подачі 12-й номер СК Прометей Діана Франкевич. Міленко. Марта Федик. Мірчева. І Дрозд пробиває подвійний блок суперниць. Франкевич. Чергова її подача. Педик. Дельрос. Що робить Мірчева? Однак все бачить Ротар. Дельрос знову. Мірчева. Франкевич.
прорізає оборонні редути волейбольного клубу «Галичанка» Тнео Карс. Подвійний крок. Настрибнула і пробила. Переводить ротор м'яч Прометею. А тут нарешті Ангеліна Мірчева робить те, що вона хотіла вже не вперше зробити в цьому поєдинку. І зробляє очко. Подача Франкевич. Аут. 19-12. Цікава траєкторія польоту м'яча виявилася, однак трохи не пощастило волейболісткам Галичанки. Дрьомова повертається на паркет у складі команди з Тернополю. А Діана Франкевич чекає на можливість подавати. Наразі судді дозволяють це зробити. Подача від Діани Франкевич. Дрьомова, Дельрос. Дрозд. І аут. 19-13. Тепер вже не щастить капітану Прометея. Сильно, занадто сильно виконувала свій ігровий елемент Дрозд. А ж вже в наступному розіграші фігуреду, за якою трибуни вже встигли заскучати. Знову пробиває надзвичайно потужно. Навіть сітка, якою торкається м'яч, не стала перепоною для взяття чергового балу. Ангеліна Мірчева. Діана Карпець. І Дудник. Блокаут. 21-13. Готується подавати Дрозд. Міленко. Люк. І не долітає трохи Мазенко. Не вдається Марині дотягнутися до м'яча. Звісно, прикрий для неї епізод. Можливо, наступного разу все вийде. Не долетіла. Знову Дудинок на майданчику замість Франкевич. Під сіткою Мірчева, Дудник та Карпець. Вода є Дрозд. Догори вже підняла руки Дудник. Прийом від ротором, який достатньо. І класне завершення. Не справилася з цим ударом капітан Дрозд. 23-13. Все ж таки ми бачимо, що судді віддали бал Прометею. І Дрозд, навіть не очікуючи цього, повернулася з лави запасних, щоб подавати. Ротор. Знову Дрозд. Мірчева. Фігурету! Ну що вона робить? Матчбол. Як метелик над сіткою літає Лайза Фігурету Ферреєв. Тим часом має можливість Дрозд вигравати поєдинок.
Не зараз, каже Олександра Міленко, яка просто так здаватися не буде, як і усі волейболістки галичанки. Не вдалося Дудлик обробити м'яч. І подає вже Дрьомова. А Дудино. Знову м'яч полетів в її бік, як і в минулому епізоді. І, на жаль, не вдалося добре прийняти його. І все. Ангеліна Мірчева здобуває 25 очко у третій партії, доводячи загальний рахунок у цьому матчі. А матчі до 3-0 на користь спортивного клубу «Промети». Що ж, друзі, перший ігровий день завершився. Ми маємо по одній перемозі. Першу здобув волейбольний клуб «Університет ШВСМ» у матчі з «Білозгармед університет», а у другому матчі цього дня «Прометей» перемагає «Галичан». Наразі це все. Зустрінемось завтра. Любіть волейбол!